Навіть у свято Сергій Лещенко працює. Він вже 8 років фотокореспондент полтавського вісника. Розповідає, прийшов сюди на другому курсі університету. Я найстарший учасник редакції, один із найстарших. Тобто тут працювала моя мама, і я з самих дитячих років тут був. І так влився поступово в колектив. За роки праці було по-різному. Найскладніше у професії для Сергія Лещенка – ненормований робочий графік. Проте від цього він менше любити її не став. За що любиш свою професію? За те, що постійно у центрі подій щось відбувається і ти активно в них участвуєш, зокрема от з камерою, це завжди цікавіше. Вітали працівників полтавського вісника та всіх присутніх – творчі колективи Полтави. Сюрпризом для присутніх гостей став виступ журналістів полтавського вісника. Сьогодні ми підготовили номер, участвують люди з редакції, плюс нам сочувствуючі. Тобто це буде така міні-театралізований перформанс з елементами костюмування. За 116 років полтавський вісник неодноразово змінювався. Його обсяг збільшився, поліпшилася поліграфічна якість, а газета стала повноколірною. На цьому редакція зупинятись не збирається.